Вельмишановна громадо Сокирянщини, дозвольте народне віче по підтримці госпітального округу номер 2 в місті Сокиряни вважати відкритим і перш за все оголосити хвилиною мовчання за загиблих воїнів АТО. Мені не байдуже, що буде із таким унікальним медичним лікувальним закладом на території Сокирянщини. Богом дана ця унікальна споруда, в якій немалу участь доклав голова районної ради, адміністрації, обласна адміністрація, всі, хто міг, укладали часточку, щоб ми мали сьогодні такий прекрасний лікувальний заклад, майже рівняється найкращий на Україні. Це було як учора на відкритті, ми всі збиралися, раділи тому успіху, що покращимо тут своє здоров'я. Та недовго радість тривала. Незрозуміло, ті реформи, які починаються там, наверху, і не доходять до нас, до низів. Це в освітній і медичній галузях. Як це можна було зверху поділити госпітальні округи? Візьмемо тільки наш, Хотинський. Яка віддаль триває між Сокирянами і Хотином, а вже не говорячи про ті віддалені населені пункти, які є у нас на території Сокирянщини. Хто думав над цим? Мабуть, ніхто. Тому була вже, як ви прослухали, рішення сесії, зібрано сесія районної ради. І, звичайно, ви всі населені пункти, було прийнято відповідне рішення сільських рад по підтримку госпітального округу номер 2 в місті Сокиряни. Я хочу вас прикро сказати, що ініціативна група працювала. Зокрема, я особливо протягом тижня телефонувала на канал 1+1, зареєструвалася в надзвичайних новинах, повідомила, що я відповідаю за відповідну певну інформацію, яка буде відбуватися на території Сокирянщини. Але, на жаль, буквально десь пів восьмої отримала розчарування, хоча я й надіялася, що так десь приблизно воно буде. Канал 1+1, кореспондент повідомив про те, що, ви знаєте, ми домовилися, переговорили з заступником департаменту охорони здоров'я, у вас все нормально і так далі, приїдемо іншим разом, а цього разу пробачте. Можливо, іншого разу вже не буде. Бо я думаю, що якщо ми на такому морозі, кожен із вас прийшов і відстояти свою думку, а це не тільки свою думку, уявимо, якщо комусь погано стане десь там на полі, де село, чи є машина, і чи у кожного вона є, доставити спочатку потрібно у амбулаторію лікарську. І, до речі, сільські голови не отримали повної відповіді від заступника департаменту тому, що ФАПи будуть існувати в населених пунктах. Говорив тільки про амбулаторії. Тепер довозять хворого в амбулаторію, з амбулаторії довозять до госпітального округу номер 1, після того, якщо важко хворий, направляють у Хотин. Чи по дорозі не потрібно було підготовити зразу домовину рідним? Ви уявляєте, це геноцид проти похилого віку. Скільки народу помре після цього? Ви собі не уявляєте, а нас заспокоюють. Нас знають, що заспокоюють. Бо такі хвилі, які ми сьогодні зібрали, проходять на терені України. І нехай не думає, що сьогодні, як не прибули канали, ніхто нас не побачить і не почує. Сесію районної ради вже Італія дзвонила, що Олено, ми тебе чули і бачили. То я думаю, сьогодні, дякуючи нашому ЗМІ і є обласне телебачення, всі почують і побачать. Бо ми не відступимо. А відступати нічого, шановні. Тому що біля 100 кілометрів знаходиться Хотин. І як було сказано про те, що на території Сокирянщини знаходяться два стратегічних об'єкти – ГАЗ, ГЕС і ГАГЕС, а також 4 пропускні пункти, зокрема, із них 2 міжнародного значення. Знаходиться і тюрма. І ми – найвіддаленіший район на терені Буковини. Хто думав про те, як оце приймав рішення? Ніхто. У нас є оснащення в лікарні. У нас прекрасний унікальний заклад.
І доводилося мені говорити, буквально вчора телефонні дзвінки вже звучали мені, з кельменців знали про це віче, яке ми організовуємо. І кажуть, якщо прийдеться, то ми готові, кельменчани, підтримати сокирянців і лікуватися саме у нашій сокирянській лікарні. Це вже приємно. І є приємно те, що і прибули з Новодністровська, розуміють люди, і Придністровський сіл, Оживи, Васильівці, Ломачинці і так далі. Розумієте, іде справа про те, що це не від наших приходів залежить. Іде про те, що в Новодністровську також не буде лікарні, а буде тільки надання першої медичної допомоги. Тому ми маємо всі об'єднатися і зрозуміти. На жаль, перед проведенням віче я звернулася до мера міста і сказала, що проходять скрізь у населених пунктах сесії на підтримку госпітального округу. Він сказав, я не займаюся говорінням, а приймаю конкретне рішення. Тобто виділив 400 тисяч на обладнання хірургічного столика. БУшно чи не БУшно, чи китайського, то вже інше питання. Але якщо міська рада заборгувала медичній установі за надання медичних послуг близько 2 мільйонів, і єлі-єлі районна влада натягнула медикам на зарплату, а на другий місяць нехай подумають, звідки в них буде, то спочатку давайте працювати разом для того, щоб забезпечити захищені статті електроенергію, зарплату, а тоді медичний заклад вирішить, які необхідні їм будуть обладнання, а не вирішувати самим. Кров'ю серце обливається, а вони гнуть політику, воюють, бо козак не хороший, той не хороший, оберемо, кого нам буде треба. Не час сьогодні. Сьогодні треба як ніколи об'єднатися.